Запоріжці, які проживають за адресами площа Профспілок, будинки 1-3 та по вулиці 40 років Радянської України 63, поскаржилися на сміття, що не вивозили з їхніх подвір'їв уже кілька днів. Крім того, біля будинків височать кущі амброзії. Простягнути руку допомоги громадянам вирішила наша знімальна група. Першими бити на сполох розпочали пенсіонерки – мешканки 5-поверхівок на площі Профспілок. Сміття, кажуть, не вивозили з контейнерів 3 дні. Двірник, який обслуговує територію, нині у відпустці, тож стежити за ладом нікому. Бруд та специфічний запах у спеку тільки посилюється. Як виявилося, на подвір'ї росте й карантинний бур'ян. Якщо запорізькі комунальники рапортують, що подекуди встигли скосити амброзію вже двічі, місцеві стверджують – тут цього літа її ще не чіпали. По 3 дні не вивозиться мусор. Мікроби. У нас діти. Діти бігають, діти грають. Во дворі трава не скошена. Просимо, пожалуйста, всі жильці просять, щоб вибирали мусор вовремя. Дуже зараз жара велика, температура висока, а мусор, всі мікроби розпространяються, все. У нас ходять діти маленькі. За своєчасним вивезенням сміття на території Запоріжжя стежить товариство «Ремондіс». Його керівництво вибачається. Збій у графіку, кажуть, стався через технічні проблеми, несправність автомобілів. Загалом же подібні випадки не в дусі підприємства. Мусор там не вивозився тільки в течение одного дня. Ця ситуація сложилась по причині. Був поставлений один автомобіль на ремонт, на капітальний. Другий, який должен був його підміняти, внезапно теж поламався. Прийшлося виходити з цієї ситуації, как бы перекриватися другими машинами. Но до 8 часов утра следующего дня всі заявки були виконані. Після наших звернень до Орджонікідзевської районної адміністрації проблемну ділянку було повністю реабілітовано. Сміття прибране, а збудник алергії – амброзію – теж одразу скошено, повідомили нам вдячні мешканці. Однак зроблено це було, на жаль, тільки після втручання журналістів. Нині ж людей турбує ще одна проблема – відсутність громадського туалету на площі Профспілок. Переконані, його встановлення вкрай необхідне. Можливо, зараз громаду почують і без втручання ЗМІ.